Доброго ранку. Олено, доброго ранку. Кажуть в народі, що чоловік – голова, дружина – шиє, як шиє покрутиться, туди голова дивиться. Це правило діє до перших леді? Доброго ранку. Я перепрошую, мене чутно? Так, вас чудово чутно, а мене? Теж дякую. Щодо перших леді, то тут, ну, напевно, в кожній родині своя справа, да, тобто подружні відносини, вони впливають, безумовно, на політику в Сполучених Штатах, принаймні, так точно. Дуже гарна підбірка була під нашу розмову. Чому? Тому що насправді дві пари, які нам демонструють різний стиль, як, по-перше, своїх особистих стосунків, так і, по-друге, різний стиль політичної комунікації і своєї політичної присутності. Uh-huh. Чому? Тому що в Сполучених Штатах роль першої леді, вона, знов-таки, формувалась історично, вона, знов-таки, інститут першої леді, він не був апріорі, да, від моменту появи посади президента в такому значенні, якому ми зараз його спостерігаємо. Власне, скажімо так, тієї ваги цей інститут, яку має на сьогодні, набув вже впродовж 20-го століття. І от тут у нас з вами декілька цікавих моментів. Чому? Тому що, як не дивно, ми можемо прослідкувати відмінності між представниками різних політичних партій, тому що традиційно перша леді більш яскраво представлена якраз у президентів від демократичної партії, да, власне кажучи, Джо Байден і його дружина нам якраз це демонструють, тому що з точки зору потенціалу першої леді, як говорять про Джил Байден, це своєрідне поєднання Елеонори Рузвельт, Мішель Обама та Хіларі Клінтон в одному флаконі. Тобто, в принципі, їй властиві риси всіх цих жінок. І, власне, я думаю, що інститут першої леді в Сполучених Штатах Америки заграє новими барвами відповідно до нових реалій, до нового тисячоліття, власне. Угу. А оцей, скажіть, протокол з приводу того, як має виглядати перша леді, як має вона поводитися. Хто його взагалі придумав? Хто його склав? Це такі якісь ніби штампи, ніби якісь правила. От була Людмила Янукович, абсолютно не підпадала під ці протоколи. Але багато людей її любили. Вона була така, знаєте, народна. Ну, насправді, якщо говорити про інститут першої леді, він до сих пір не є формалізованим. Да? Тобто це якраз от сукупність звичаїв, традицій, умовностей, власне, те, що характерно для дипломатичного протоколу загалом. Тобто у нас немає жорсткої регламентації. Власне, в Сполучених Штатах Америки цей інститут теж не формалізований, хоча там є офіс першої леді, який допомагає у виконанні протокольних функцій. Відповідно, цієї практики законодавчо затвердженої немає. І, відповідно, отут це дає змогу першим леді або більш яскраво, скажімо, себе проявити, або навпаки залишитись, скажімо, принаймні максимально можливо незабарвленою, якщо, знов-таки, не говоримо про офіційні церемонії. Тому що більшість офіційних церемоній все ж таки передбачають участь дружини, якщо президент одружений, да, тому що бувають ситуації різні. І, відповідно, щодо України, то у нас тим більше цей інститут не прописаний і не сформований. І ми по Україні бачимо теж абсолютно різні випадки. Да? Тобто, якщо ми згадаємо пана Кравчука, ми про першу леді там майже нічого не знали. Період президентства Кучми, там у нас еволюція відбулася, тому що з одного боку, спочатку пані Кучма, вона майже не з'являлась, пізніше вже почалися оці, ця тематика з благодійними фондами, дуже часто порівнювали саме з читою Квасневських, якщо вже згадати. А потім знов такий період пана Ющенка, тут першої леді було багато, да, іноді навіть була навпаки критика, що можливо, треба було б трішки поменше родину виставляти. Потім ми бачимо відхід від цієї практики, коли перша леді взагалі, да, тобто знають, що вона є, а як вона, де вона, що з нею, власне, іноді доля її теж викликала запитання. Потім, знов таки, Петро Порошенко, ну, в даному випадку, напевно, спрацьовувала все ж таки і освіта, да, і досвід, який був до моменту президентства. Вони, знов таки, момент балансування і того, що перша леді була присутня, вона дуже гарно справляла зі своєю роллю, але, відповідно, теж не затьмарувала чоловіка. Угу. Ну, зараз ми бачимо теж потроху нинішня президентська пара, знов таки, тут потроху відбувається ще формування цього. Я б не сказала, що у нас остаточно є якась остаточна практика.
протокольна. Ну, знаєте, потім ми зараз з вами порівняємо, в принципі, от ви перерахували всіх українських перших леді, але якщо порівнювати їх СНГ-жних перших леді з західними, є деякі різниці. Наших людей, знаєте, їх хлібом не годуй, дай тільки покритикувати. От ми вирішили запитати у пересічних українок, чого не вистачає першим леді. Причому різному. Давайте зараз з вами подивимося, а потім продовжимо бесіду. Перші леді країни – це взірець краси та витонченості для усіх жінок. Але, можливо, кияни думають, що їм варто було б щось змінити в собі. Сьогодні ми вийшли на вулиці Києва та попитали жінок, що вони думають про перших леді. Три красавиці. Я так вважаю, мені всі подобаються. Ну, скажімо так, ця леді не така ухожена, як наші дві, по-моєму. Так, але видно, що вона зайнята. І не собою. Мені найбільше подобається Марина Порошенко. Розумна, взірець стилю, дуже виважена, мудра жінка. Подобається мені Зеленська, наприклад. Вона симпатизує молода, тому що старики вже якби не харахорся, як не це, но годи своє беруть і, як би сказати, молодим дорога. От мені Зеленська. Ну, Порошенко вже, як би, время їхнє вже ушло. Це моя думка. Отак от, всі у нас хвалять, ніхто не критикує. Мабуть, бояться, знаєте, критикувати перших леді. А скажіть, будь ласка, от якщо порівнювати західних перших леді і перших леді пострадянського розливу, от тут яка принципова різниця одразу кидається в очі? Принципова? Ну, напевно, це політична культура. Сформована чи не сформована? Чому? Тому що Захід теж поняття дуже розмите, тому що Сполучені Штати Америки одна картина, Британія друга, Німеччина третя. Да? Відповідно, є принципи політичної культури, які десь більш сталі, десь менш сталі. І якщо ми беремо пострадянський простір, то тут відверто кажучи, у нас політична культура транзитна і відповідно з першими леді тут така сама ситуація. Да? Тобто, скажімо так, дуже часто це момент суб'єктивності при трактуванні певних протокольних норм і бекграунд тієї людини, яка опиняється в цьому місці, в цій ролі, да, скажімо так. Тому що у нас, ну, знов таки, по пострадянському простору, ну, дуже вже великі відмінності і великі розбіжності і, скажімо так, і в політичному стилі правління, який є в державі, відповідно, звідси роль вага жінки, да, скажімо так, чи присутня вона взагалі на політичній арені, чи вона десь залишається за кадром. Ну, і, власне кажучи, якщо вона присутня, то як вона себе поводить? Тому що тут про пострадянський простір теж треба більш, ну, детально говорити, про кого саме ми говоримо, з ким саме ми порівнюємо. Але зараз от серед тенденцій, яку ми можемо відзначити, ті держави, які все ж таки тяжіють до європейського напрямку, то там більшою мірою запозичуються якраз європейські зразки ділової, політичної, публічної комунікації. І це таки відчувається, зокрема, те, що, ну, скажімо так, роль дружини президента, як, ну, скажімо так, якоїсь керуючи або координуючи певні напрямки в політичному житті, як правило, це освіта, як правило, це соціальна сфера, як правило, це права дитини, то це ми можемо подивитися, воно присутнє. Плюс, зрозуміло, що у нас є частина держав, де жінки, власне, є президентами, і там трошечки інша ситуація пов'язана з протоколом.